ми ще би хотіли, так, знаєте, от як то, щоб в історію війти, ва, от як в голові міста. От війти в історію і все-таки подарувати приміщення, чисто з посприяти цьому, тому що, ну як, не просто віддати там, але чисто під організацію. Це назавжди лишиться тільки для організації. В інших питаннях воно повернеться інше. Давайте скажу, почали говорити стосовно там приїзду в інше місце. Я вам сказав, що я перший раз почув просто на сесії десь такого просто, скажімо, якогось. Ми просто прийшли екстурбовані. Я говорю, що я так само почув, що депутати десь розглядаючи питання по. Можливо, ми підцеленню. Їхнє право щось пропонувати. Я просто як так сталося, чому? Ну, ми не були повідомлені. Ви знаєте, нам так було ображення, ми були повідомлені, що ми скільки відізнали по то. Хто запропонувався приміщення взагалі забирати? Тому треба спитатися. Я хочу, щоб це узнали. Щоб... Я думаю, що треба спитатися в тієї комісії, яка приймала таке. Особенно не спитатися, а озвучити ім'я, фамілію, хто іменно запропонував, хто це був, хто приймав. Знали, як потім реагувати на ці дії далі. Реально одна організація волонтерська залишилась, яка зараз працює. Крім поодиноких волонтерів. Ніхто більше не працює. Організація, яка два роки працює, яка збирає дійсно, реально працює. Працює і їздить до ТП. Яка от Іван по порядку більше 20 поїздок тільки, по всьому порядку, як волонтер, зараз служить у духу. Ну і дівчата працюють, так. Громадська, некомерційна. Я там взагалі треба було звільнити їх від цього. Мені сподобалась пропозиція ваша, що треба віддати повністю приміщення, при умові, що воно використовується вами як громадську організацію повністю на безкоштовні умови. Якщо воно йде на комерцію, воно повертається у владу. У нас тільки це саме, тільки якийсь крок вправо-вліво, відразу в місто повертається однозначно. Дуже хороша думка і дуже хороша ідея. Я думаю, дівчата себе зарекомендували за ці 3 роки і показали, що дійсно вони, напевно, більш щирих патріотів, знаєте, дуже тяжко. Пан Насалик наш, який був бувший мер. Пан Насалика, я можу озвучити, я персонально до нього звертався, коли ми з дружиною захотіли поставити медобладнання туди, для реанімації. Я звертався до нього, він відмовив. Я звертався з пропозицією 50 на 50, 50 ми з дружиною даємо, 50 відмовив. Він відмовив. І в той же час, буквально через місяць, він озвучив пропозицію, що потрібно медобладнання і медикаменти поставляти на територію окуповану тимчасово. Ви тему підкинули, ти все. Ну, ми сподіваємося, що ви, нова влада, вже будете інакші. Я вже про списки так, нам сказали, Так само перший раз на сесії почув пропозицію. Нас продовжують, смалювали. Просто тих депутатів, які проголосували за це. Ні, то хто подав. Хто подав, так. Кому це зацікавлено був в цьому питанні? Я думаю, що просто кожен має відповідати за те, що він робить. І то, що ми теж за це. Я думаю, просто скажімо, ви знаєте, просто, яка комісія просто, скажімо, приймала таке рішення, яке було бачення, а дівчата повірте сказали. В принципі, я перший раз почув і скажімо, ну правильно, якщо пане мер, не все комерцію, таке, не все комерцію можна виміряти. Правильно. Людські почуття, патріотизм, націоналізм неможливо виміряти. Юрій Володимирович, де ми можемо наші лист прохання залишити, щоб воно до вас дійшло. Ми лишаємо одну копію у нас, добре? Другу копію ми дамо, щоб нам зареєстрували. Тому що, дивіться, на як це буде красиво. Да, в нашій організації на другий рік 100 років. Але в той час, скажімо, прийняв рішення, щоб зменшити плату. Ми за це дуже вдячні. Це має бути безкоштовно. Зменшення плати, це нарушення, про що вони говорять. Це ви маєте, напевно, давати. Вони кожну копійку, яку можуть зібрати на організації. Розумієте? Ну де вони візьмуть ту? Орендну плату. Навіть для мене 2700 – це є гроші, а для них це є великі гроші. Вони в минулому році пішли на конкурс, я знаю, і всі гроші поїхали. Але вони ж собі ні копійки не взяли. Та я сам з Іваном від'їздив більше 5 поїздок по порядку, я знаю, що таке. Дивіться, Любі Васильівні, голові Союзу України, цього року 60. Того року її нагороджували від міста медалю. Це, ну, от. Бачите, як буде гарно от подарувати і на 100-річчя організації, і на ювілеї.
пані Липовської організацію для подальшого розвитку, щоб в нас вже ні одна влада не змогла на нас якось мати ні вплив, нічого. Щоб ми працювали ну, з вами, з містом і робили те, що ми робимо. Добре. Добре? Дякую. Все, ми вдячні вам, що ви нас вислухали. Так, з великою повагою нас. Ми на вас надіємо. Дякую. Сьогодні прийшов до міського голови з проханням подарувати приміщення Союзу Українок до 100-річчя організації, до ювілею нашої голови Люби Липовської. Тому що організація існує вже 100 років. В Калуші вона вперше була згадка в 1921 році. Тепер вона була... Ну, був момент, коли нас закривалася організація, в 91-му році вона відновила свою діяльність. Ми вже 25 років стараємося зберегти культуру, донести культуру. Організація працює з молоддю, це не тільки волонтерський рух. За останні 2 роки ми розвинули і волонтерський рух, що стосується безпосередньо зони АТО. Кожного року з 2005-го ми організовували День Європи в Калуші. Ми ще йдемо до Європи. От. І фестиваль «Колесо». Ми подаємо проекти, ми стараємося виграти гранти. За гранти ми гроші не беремо, ну, тобто вони не йдуть нам. Чи звертаються до вас до своєї ради, попрошу звільнити приміщення, чи шукати свої інші приміщення? Ні, такого ми не чули, нам з таким проханням, питанням до нас не зверталися. Це було просто висвітлено на засіданні міської ради вчора, 27-го. А ви зверталися про надання пільгової оренди? Так, ми кожного року звертаємося про надання пільгової оренди, але нам за 10 років жодного разу її не надали. Це перший раз нам надали пільгу по орендній платі. Тобто ми вчасно старалися, можливо, з якимись затримками, але сплачувати орендні кошти. Скільки ви платите оренди, скільки за енергоносії, скільки у вас виходить так? З усім в місяць 1500, ну в рік множимо на 12. Багато. Це все членські внески. Тобто безпосередньо в нас всі працюють, всі в нас є членські внески, певна установлена сума. Це і голова Союзу Українок, ну і всі членкині Союзу Українок, а звичайно театр Любарт. У вас зараз на 75%? Так, на 75%. Тобто зараз у нас орендна плата з ПДВ приблизно 300 гривень буде в місяць.